Сьогодні окупанти завдали нищівного удару по Каховській ГЕС. Тепер велика частина території знаходиться під загрозою затоплення. Давайте дізнаємось у українців, які, на їхню думку, ще наслідки чекають Україну. Погані. Прежде всього для Запорізької і також для Кривого Рога, наскільки мені відомо. Ну, там я, якщо не вважати, то що там люди живуть. Ну, а потім це ж електричество в нас менше буде, на одну ГЕС буде менше. Головне, щоб земля була наша. Щоб головне, щоб ця війна, вона скоріше минула. Кожен з нас дуже сумлінно відноситься до цього, розуміє, переживає. Але ми всі разом, ми зготовані. І там і ТЕЦ, і все повернеться до нас, все відбудується. А затоплення територій, как бы, люди, жилье, все дуже плохо. Плачевні наслідки, на мій погляд, тому що нічого хорошого це, ну, від цього не буде, це точно. То, що екологія пострадала, да? То, що людей евакуюють, і там це буде, ну, надовго, її ж не залагодиш найближчим часом. Дуже сумно від того, що це відбувається. Ну і я вважаю, що дуже велика небезпека Запорізькій атомній електростанції. Тому ми надіємося, що наше керівництво якось з цією ситуацією справиться. Ну, взагалі, насправді це дуже непросто. Та загалом про всю територію України неможливо сказати, які наслідки. А загалом район затоплений, то критичні наслідки, які можуть бути наслідки після такої події. А загалом не можу більше нічого сказати. Ну, якщо чисто моя особиста думка, то це дуже велика екологічна катастрофа, по-перше. А по-друге, дуже сильно вплине на врожай, на аграрну сферу, економічну сферу. Це крім того, що помре дуже багато тварин, диких, свійських. І купі людей доведеться зараз просто з двома сумками тікати зі своїх будинків. Комусь, можливо, вдруге, тому що, може, вони вернулися після звільнення Херсону правого берега. Ну, в двох словах, дуже хріново. Важко сказати, як відобразиться саме на Київ, але те, що це руйнівні наслідки для всієї України, це однозначно. Те, що буде великий наплив людей зараз в інші міста, і плюс невідомо, коли ці землі зможуть бути знову заселені, і коли люди зможуть повернутися, чи взагалі вони зможуть туди повернутися. Ну, а як війна відображається на нас всіх? Ну, негативно відображається, що можу. Ну, я не знаю, що сказати. Мені шкода людей, які там живуть, я нічого з цього не можу зробити, ну, можу тільки побажати промені недобра нашим сусідам, ну, в усіх можливих варіантах. Буде, ну, ми переживемо, все ми переживемо, цю війну переживемо і побідемо цю війні. Так що не хвилюйтесь, все буде добре. Побіда за Україною.